так прибула я на трек-шоу, тут такий готель фірма винайняла, поселила, таке ліжечко. Тут карту, якщо вставляєш, тоді вмикається світло. Якщо її витягуєш, то світло якось вимикає. А, ні, не вимикається. Ну, так, меню. Потім сніданок з 8 ранку. Тут я. Тут такий балкон на ополе виходить. Такий. Прикольно. Зараз будемо їхати на трек-шоу. Три дні. Так, у Марію цю. Так, у маму є даже рушники чисті, що тут ще всякі причандали навіть прикольні. Милочко. Щось воно пусте. Інтересно, чого. Ну, такий душ. Файний. Файний готель, все чисто. Чистенько. Круто, без люстра. Електроніка всюди. Це робочий мерседес, працьовитий, файні, супер, такий ключик, ой, клас. Проїхатися не вдасться на ньому, звісно, він буде тут стояти, як виставка. Я читав цей фільм. Я читав, я маю.